За 3 дні великоднього перемир'я російські окупанти тричі обстріляли безпілотники ОБСЄ. Дрони патрулювали ділянки, важкодоступні наземним патрулям. Один із них збили поблизу Міусинська на Луганщині. Там бойовики облаштували щось на кшталт полігона. В усіх 3 випадках представники місії мусили залишити райони спостереження. Втім, вони все ж таки задокументували факт переміщення там колони з 10 БМП.